Усім привіт! Я Інна, і ви на каналі Koreana.com.ua. Що я вам сьогодні приготовила? Серію на всі випадки життя. Та-да-та-дам! Зараз красиво складу. Ще раз. Та-да-да-дам! Ось вони. Такі от кремчики. Серед них є заспокійливий крем для шкіри обличчя, висвітлення шкіри і загоєння. Заспокійливий крем для тих, у кого часто бувають стреси, незбалансоване харчування. І це все відображається на шкірі у вигляді купірозу, чорних точок, акне. І ви побачили, що у вас зменшення пружності шкіри. Висвітлення. Крем для тих, хто неправильно очищує шкіру, постійно змінює догляд за нею, в результаті чого порушується ліпідний бар'єр шкіри, з'являються висипання, пігменти, сухість та відлущення шкіри. Загоюючий крем з антисептичною дією, підсушуючою та протизапальною, незамінний у холодну, вітряну погоду чи при довгому находженні на сонці. Ці всі три креми такі схожі і такі різні. Про кожного зараз розповім більш детальніше, а ти поки що підпишись на нас. І так, розпочну я тоді знову із заспокійливого крему. Хоча зелений колір упаковки говорить сам за себе. Насиченість складу допоможе повернути шкірі життєву енергію і наповнити внутрішнім сяйвом. В основі цього засобу – екстракт центели азіатської. Нам вже відомо, що саме він заспокоює шкіру, бореться з першими признаками старіння та дарує шкірі гладкість. У складі цього засобу знаходяться також кераміди, які допомагають відновити природний рівень вологи в шкірі, попереджають фотостаріння та дарують м'якість. Круто те, що легка текстура цього крему не залишає липкості і білих волос, а ще швидко вбирається. При регулярному використанні цього крему шкіра робиться більш підтягнутою та еластичною, пришвидшуються процеси регенерації і відновлення пошкодженої шкіри. Він очищує шкіру від акне, пігментних плям, зміцнює стінки судин, зволожує шкіру та допоможе позбутися тьмяності і набряклості на шкірі. Найкраще він підходить жирному, комбінованому та нормальному типу шкіри. А тепер розкажу вам про жовтий кремчик, який освітлює пігментацію, насичує шкіру, регенерує, зволожує та також проти проявів старіння. Знову в складі є кераміди. Вони також являються основним структурним елементом гідроліпідного шару епідермісу. Екстракт обліпихи, за рахунок якого у цього крема жовтий колір насичено вітамінами, підвищує пружність шкіри та забезпечує антивіковий догляд. У складі також є ніацинамід. Він є сильним регулятором клітинного метаболізму, збільшує синтез колагену та класно покращує вигляд сухої шкіри. А також в складі є олія манго та оливи, що пом'якшують шкіру. І гіалуронова кислота – одна із самих відомих зволожуючих компонентів, що дозволяє зберегти вологу у клітинах. Такий насичений склад компонентами дозволить вашій шкірі виглядати дуже привабливим, без сухості, відлущень та без будь-яких плям. Ну і червоний. Цей третій крем насичений цинком. Тому не дарма він має загоюючу дію. Регулярне користування ним відновлює шкіру, вирівнює відтінок, бореться з пігментними плямами, а саме головне – блокує розмноження бактерій, робить шкіру гладенькою та матовою. Такою ніжною-ніжною. Всім відомо, що оксид цинку діє як антиоксидант та антисептик. Тому цей крем можна використовувати при сонячних опіках, при мікротріщинках, алергії та роздратуванні на шкірі. І у кого шкіра постійно суха та з відчуттям стягнутості, він стане незамінним помічником. І так, на завершення скажу, що ніжна консистенція усіх трьох варіантів
легко вбирається і без залишків. Всі три варіанти підходять для будь-яких випадків. І ще це чудесні помічники у твоїй косметичці. Так як я вже розказала, для яких випадків їх краще застосовувати, це буде чудесна турбота про твою шкіру. Щоб знайти їх і придбати собі, переходь за посиланням відразу до нашого магазину корейської косметики. Підписуйся і не пропускай жодних нових оглядів. Тим паче у нас ще багато буде чудесних засобів. До зустрічі!